Вітаю! В ефірі програма «Лібретто». У студії для вас працює Олексій Доніченко. Сьогодні ви дізнаєтеся. Нові стрічки, пісні та кліпи про українців під час війни. Мистецькі конкурси, в яких ви можете брати участь. Топ-фільмів цього тижня та афіша Дніпра. Все це та багато іншого ми підготували для вас, тож ми починаємо. Культурний десант випустив кліп на пісню, написану військовослужбовцем Валентином Ільчуком. Поговоримо, це історія про війну та її наслідки для військових і цивільних. У презентованому анімаційному відео передано контраст між повсякденним життям людей у тилу та реаліями на фронті. Композицію створено із запису серії кліпів та пісень про боротьбу українців за свою свободу, написаних військовими або цивільними. Автор пісні на псевдо-буржуй, командир екіпажу операторів FPV-дронів, група «Тора» у складі патрульної поліції України. Він ветеран російсько-української війни з 2014 року. 22-му та 24-му роках брав участь у бойових діях на Херсонському, Донецькому та Запорізькому напрямках. Ця пісня була створена від гострого відчуття соціальної несправедливості. Ми поверталися з бойового завдання в районі Роботиного і почули новину про можливе бронювання працівників індустрії гемблінгу, тобто казино, а також бронювання працівників цирку. І після цього стали ще більш очевидними два протилежні процеси. Частина громадян ігнорує свій обов'язок із захисту батьківщини, тоді як військові виснажені, багато хто поранений чи загинув. Як ми взагалі можемо перемогти, коли в суспільстві відбуваються такі речі? Вони точно не допомагають наблизити перемогу, згадує Валентин Ільчук. Поговоримо, своєрідне запрошення до діалогу. Прірва між цивільними та військовими глибшає. І подавати її можна лише за допомогою чесної, конструктивної розмови, у якій кожен може поділитися тим, що йому болить, зазначено у дописі до цього кліпу. Вийшов короткометражний фільм, присвячений учасникам руху опору ССО на тимчасово окупованій території України. У дописі до нього зазначено: результат – це завжди перемога. Була ціль, і ти її досягнув. Було завдання, і ти його виконав. Працюємо на результат. Наближаємо перемогу разом. Отче, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що мені принесе цей день. Дай мені цілком і повністю віддатися волі твоїй святій. Які б я не одержав звістки протягом дня, навчи мене сприймати їх зі спокійною душею і твердим упевненням, що на все свята воля твоя. Я йду на СВО. Василий! Полпятого. Машина готова? Как раз время перекурить. Кури сам. Ключи дай. Питайтесь на здоровье. Нехай воскресне Бог. Готові до відправки домкрата за адресою. І розбіжаться вороги його. Очікуємо підтвердження. І нехай біжать від лиця його всі ненависники його. Плюс, очікуйте. Як ще за один, нехай щезнуть. Туда, вкрізь, там з домкратом. Машина, Серега. Як та не віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих. Вовкулак один, відправляйте домкрат. Хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням. Понимаєш, жиру бесяться там, а ми тут погибаємо. Домкрат в дорозі, приймайте. Плюс.
брат твой пришел, все класс. Долучайся до руху опору. Наближаємо перемогу разом. Фільм «Татова Колискова» отримав нагороду на міжнародному кінофестивалі «Док Лісбоа» у Португалії. Режисерка Леся Дяк була відзначена спеціальною нагородою «New Talent TV Sign Channels Award» за найкращий дебютний повнометражний фільм. Журі відзначило майстерність режисерки у зображенні вразливості чоловіка, на долю якого війна залишила глибокі шрами. Ми радіємо можливості привернути увагу міжнародної спільноти до труднощів українського ветерана, який повертається додому після 3 років служби на російсько-українській війні, поділилася Леся Дяк. Татова Колискова розповідає історію ветерана Сергія, який намагається відновити стосунки з дружиною та 3 синами після повернення із зони бойових дій. Фільм неочікувано набуває нового виміру, коли Сергій спрямовує камеру на саму режисерку, створюючи можливість для відвертої розмови про любов, втрати та людські стосунки. «Док Лісбоа» – один із провідних фестивалів документального кіно, який цього року проходив у Португалії, привертаючи увагу до актуальних соціальних і політичних питань сучасності. 14 листопада вперше на великий екран виходить документальний повнометражний фільм «Потяг до життя». Стрічка про українських залізничників, їхню щоденну роботу, завдяки якій вдалося здійснити найбільшу евакуацію 21-го століття, врятувати мільйони українців, запобігти техногенним катастрофам та забезпечити безперервний рух гуманітарних і соціальних вантажів. Завдяки кожному з них робота залізниці не зупинилася. Разом із пасажирськими та вантажними на рейси для порятунку поранених захисників вийшли й медичні поїзди. Крізь особисті історії та інтерв'ю залізничників країна дізнається про цю непросту справу. Також у фільмі своїми враженнями про роботу залізничників поділяться світові політики та зірки. Наприклад, Борис Джонсон, Орландо Блум, Андрій Шевченко. Частина коштів від прокату буде передана на підтримку дітей та родин загиблих залізничників. Заплющіть очі, щоб ваше серце змогло стати вашим оком. Пролунав дзвінок. Так, а лодіями що сталося? Мам, почалась війна. Я збиралась на роботу, тому що я мала хоч чимось допомогти людям. Діти просили не їхати, але ми все ж таки згодилися і не поїхали. Я розумів, що на цьому ця евакуація закінчиться трагедією. Це наш потяг, на якому ми людей евакуйовували. З перших днів війни я знаю, що зробили залізничники. Ми пройшли те, що не побажає жодної залізниці світу. Як ото страшне кіно, не про нас. В нашому районі виявлено небезпечний вантаж. Поки зрозуміють, що сталося, вже отруїлися. Біля нашого вагону прилетіла ракета. Тут як бабахне. Все свистіло, все грохотало. Я піднімаю ноги. І не розумію, ну, не бачу, де вони, їх нема. And what's shocking in this war in Ukraine is that civilians are not protected. Я взагалі вважаю, що Укрзалізниця це такий український варіант Ноєвого ковчегу. Your trains are running in spite of a war, which is a great credit to Ukraine. Коли люди, для яких залізниця – це більш ніж робота, і вони отримали можливість доказати всьому світу, що залізничники вони особливі, вони це просто зробили. It's those stories that matter most to me. Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка під керівництвом директора художнього керівника заслуженої артистки України Оксани Петровської з аншлагом представив у столиці виставу за відомим твором Івана Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я». З подробицями наш київський кореспондент Андрій Гайдай.
Київська прем'єра «Кайдашевої сім'ї» у постановці відомої дніпрянки, заслуженої артистки України Оксани Петровської. У перервах між повітряними тривогами повна зала Міжнародного центру культури і мистецтв, відомого як «Жовтневий палац». Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр прибув на одноденну гастроль до столиці, аби втамувати жагу киян до шедеврів національної класики. Тут, як ви побачили, ми показали забуте на сьогоднішній день наші обряди і весільні, і не тільки весільні, а й, як ви побачили, і сватання також. Через це люди йдуть на такі вистави. У нас і в Дніпрі також на класичні вистави, аншлаги, і люди люблять своє, люблять і йдуть на своє. Зала на 2000 місць повнісінька. На витівки кайдашів заливалася сміхом, плескали браво. У фіналі глядачі влаштували справжню овацію. Кожному актору численної трупи та кайдашисі, зокрема. Її зіграла сама режисер-постановник «Кайдашевої сім'ї». Подивіться, як глядач сприймає. Ну просто аплодисменти безкінечні протягом цієї вистави. Абсолютно. Всі щасливі, радіють і сміються, і переживають, і все. І це потрібно зараз нам, як ніколи. Сьогодні треба підтримувати дух наш. Дніпровські шевченківці відомі в Україні як ревні гастролери на фронт. Понад 100 вистав дала трупа театру за останні 3 роки війни з Росією. З них майже 2 десятки безпосередньо на лінії фронту. З початком повномасштабного вторгнення 4 члени колективу мобілізувалися. Серед загиблих – 27-річний актор Андрій Касьянов. Однією з останніх його робіт у театрі стала роль грузинського художника Ніко Пірасмані у виставі «Мільйон червоних троян». Як тільки почалась війна, ми відразу ж з перших днів почали допомагати. Сітки дуже багато ми зробили. Ми робили кікімори, спортивні костюми шили, купували мавіки. Працюємо із нашими бійцями, до яких ми їздимо на фронт. Їздимо часто, дуже їздимо, не дивлячись на те, що чуємо канонаду, коли від тиля прямо на передову їздимо. От, і робимо все від нас залежне. Це наш мистецький фронт, який ми повинні і зобов'язані це робити. Театр, який має понад столітню історію, довгий час був єдиним україномовним у місті Дніпро. Під керівництвом Оксани Петровської став лідером театрального життя Січеславщини. Мав низку успішних закордонних гастролів, зокрема до Канади та Литви. До інших тем. Вийшов офіційний трейлер комедійного треш-горору «Морена». Стрічки, що поєднує відьомський шабаш із вибуховою сумішю гумору та жахів. Відьомські ритуали, жертвоприношення у купальську ніч, криваві бійки та квітка папороті. У «Морені» є все, щоб утримувати вас на краю крісла. Режисер Сергій Альошечкін зазначає, що навіть у страшному сні не міг уявити, що саме цей фільм стане його дебютним повнометражним проєктом. Стрічка виходить у кіно з 5 грудня, зазначили у Державному агентстві України з питань кіно. Проте, будемо відверті, скільки в Україні гідних представників у жанрі хорор? Можливо, 2 або 3 стрічки. А в цьому фільмі ще й поєднання жахів і гумору. Чи вдасться режисеру створити справді гідного представника у цьому жанрі? Побачимо вже, коли фільм вийде на великі екрани. Але відзначимо, що задумка цього фільму доволі смілива. Український фільм «Ти космос» отримав нагороду на Trieste Science Plus Fiction Festival. Фантастична стрічка режисера Павла Острікова здобула 3 нагороди. Остання нагорода, заснована у 2023 році, знаходить 60-річчя першого міжнародного фестивалю науково-фантастичних фільмів у Трієсті. Присуджується журі, до складу якого входять астрофізики, журналісти та кінокритики. «Ти космос» – сюжет фільму розповідає історію українського далекобійника Андрія, який після вибуху Землі залишає єдиним живим у Всесвіті. Поки на зв'язок не виходить француженка Катрін. У листопаді фільм буде представлений ще на 8 міжнародних кінофестивалях.
Гурт «Антитіла» продовжує свій тур містами України. Цього разу команда поділилася відео з виступу у Полтаві, який, на жаль, довелося перенести через повітряну тривогу. Концерт довелося перенести на наступний день. Їм нас не засмутити, не налякати і не збити зі шляху. Ми побачимося зі всіма вами ще раз вже в теплому, світлому залі. Разом будемо співати і відчуємо силу в нашій єдності. Так само, як щойно на вулиці. Дякуємо всім, хто чекав. Дякуємо за ваш піднесений настрій. Ви неймовірно надихаєте і нагадуєте, що українці непереможні. Адже світло всередині нас неможливо загасити, зазначили у гурті. Вдома небо синє, синє. Вдома в небі воля дихає. Вдома думи ясні. Синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, свої, свої і всі свої. Океан Ельзи презентував кліп на одну із найпопулярніших пісень 10-го альбому – пісню «Як ніколи». Тут ви вперше побачите кадри з майбутнього документального фільму про історію гурту, прем'єра якого запланована на наступний рік. Фронтмен гурту Святослав Вакарчук зазначив. «Як ніколи» – це історія, яка сьогодні резонує з багатьма українцями. Вона про той момент, коли двоє, що люблять один одного, змушені бути порізно через обставини. Мільйони українців відчувають це сьогодні. Пісня народилася взимку, коли перший сніг приніс спогади. Передсвятковий настрій, сім'ї разом, дитячі забави, плани на майбутнє, що вимірювалися роками. Ці тихі спогади і надія на краще стали лейтмотивом пісні. Кліп на пісню «Як ніколи» – це відео з нещодавніх концертів гурту. І більша частина – кадри, зняті для першого документального фільму про океан Ельзи. Ну а ми продовжуємо. Держмистецтв оголошує конкурс на здобуття премії імені Миколи Гоголя на наступний рік. Премія присуджується щорічно до дня народження українського поета – 1 квітня. На конкурсній основі – українським авторам за літературно-мистецькі твори, що відображають творчі традиції Гоголя та утверджують національну самоідентифікацію через історичну романістику, містицизм і сатиру. На здобуття премії висуваються нові оригінальні твори авторів або колективу авторів, опубліковані у завершеному вигляді упродовж останніх 3 років, але не пізніше, ніж за місяць до їх висунення на здобуття премії. На здобуття премії не висуваються також твори, які вже були відзначені іншими державними нагородами. Також оголошено конкурс на здобуття премії імені Лева Ревуцького на наступний рік. Премія присуджується щорічно до 1 лютого та є важливою відзнакою за досягнення молодих композиторів і виконавців у галузі професійного музичного мистецтва. Для участі у конкурсі за напрямом «Композиторська творчість» приймаються завершені твори в жанрі академічної музики. Оперний, балетний, кантантно-ораторіальний, симфонічний, вокально-хоровий, камерно-інструментальний тощо. Ці роботи повинні бути написані та оприлюднені протягом останніх 3 років, але не пізніше, ніж за місяць за подання заявки. За напрямом концертно-виконавського мистецтва розглядаються концертні програми, створені професійними музикантами за аналогічний 3-річний період. Продовжуємо нашим рейтингом фільмів, які вже вийшли на широкі екрани та точно варті вашої уваги. Відкриває наш щотижневий топ стрічка, яка з'явилася в українському перекладі «Дзвінок із минулого». Черговий представник азійського кінематографу, а саме Південної Кореї. Стрічка у жанрі детективного трилеру з елементами фентезі та жахів має непогані відгуки та оцінки від кінокритиків та глядачів. Вона увійшла до топу кращих фільмів у жанрі детективи, жахи та фентезі за 2020 рік. Дія фільму розповідає про двох дівчат, які познайомилися за дивовижного збігу обставин. Головні героїні фільму впізнали одна одну в процесі телефонної розмови. Проте одна з них родом з 1999 року, а інша з 2019 року. Вони ніяк не могли зрозуміти,
зрозуміти, як таке могло статися, як дві реальності зійшлися в їхній телефонній розмові. З часом героїня з теперішнього часу вирішує внести корективи для своєї знайомої з майбутнього. Ці обставини докорінно змінюють життя останньої. Як розвиватимуться події надалі і чи вдасться зрозуміти, чому стався такий злам часу, дивіться у фільмі. Далі в нас ще один представник Азії. Фільм «Як заробити мільйон до того, як бабуся помре». Це драматична історія у комедійній обкладинці. Ця стрічка, яка вийшла в цьому році, точно вас зацікавить. Молодий хлопець М, який покинув університет і заради мрії стати стрімером відеоігор, стикається з розчаруванням, коли його кар'єра не приносить успіху. Не знаючи, що робити далі, він бере приклад із племінниці Муї, яка отримала у спадок розкішний будинок завдяки турботі про хворого дідуся. Натхнений її успіхом, М вирішує доглядати за своєю невеликовно хворою бабусею, сподіваючись на щедру винагороду в майбутньому. Проте турбота про бабусю виявляється набагато складнішою, ніж він очікував. Вона вимоглива, прискіплива і дуже важка у спілкуванні жінка, яка не схвалює жодної його дії. М доводиться миритися з її капризами і причіпками, але чим більше він старається, тим більше усвідомлює, що не один претендує на її прихильність. Очолює наш рейтинг фільм, створений по грі, яка розроблена українською компанією і мала неабиякий успіх серед відеогеймерів – «Сталкер». А фільм має назву «Сталкер. Тінь зони». За декілька тижнів світ вже побачить другу частину цієї культової гри, яка розповідає про так звану «зону» у Прип'яті, що утворилася внаслідок вибуху на Чорнобильській атомній електростанції. Події відбуваються в альтернативній реальності, де дивні паранормальні явища населяють Чорнобильську зону відчуження. Ці аномалії можуть варіюватися від надзвичайно небезпечних до дуже цінних. Їх шукають різні групи, які ризикують усім, щоб наважитися на похід у зону. Цих відважних кочівників називають сталкерами. Сама ж стрічка розповідає про досвідченого вільного сталкера, якому доручено скерувати групу найманців у глиб зони, щоб дослідити паранормальний радіосигнал. По дорозі вони відкривають кошмарні наслідки впливу сигналу на додаток до похмурої реальності існування цієї місцевості. Якщо ви є фанатом серії ігор «Сталкер» та хочете поринути і відчути по-новому вплив зони, цей фільм точно для вас. А далі наша рубрика «Афіша Дніпра». Куди сходити або як цікаво провести час в нашому місті – дивіться далі. Колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка цієї суботи о 16:00 запрошує вас на драму за мотивами п'єси Михайла Старицького «Циганка Аза». У виставі постають два світи, два національні характери – український та ромський. Глядачі дізнаються про шалену історію кохання цигана Василя до українки Галі та як на їхньому шляху з'явиться фатальна жінка – спокуслива красуня циганка Аза. Українські пісні, романси, пристрасть, ревнощі, кохання і зрада – все це вас очікує на сцені театру імені Тараса Шевченка. Також шевченківці підготували для вас комедії за мотивами п'єси Оскара Уальда «Ідеальний чоловік». Вистава відбудеться цієї неділі, початок о 16:00. У комедійній п'єсі відомого ірландського драматурга Оскара Уальда дія обертається навколо шантажу, політичної корупції, вдаваної доброчесності. Написаний у 1895 році, цей сценічний шедевр має багату історію в театрах світу. Протягом 24 годин у будинку сера Роберта Чілтерна в модному районі Лондона розгортаються події, які ставлять під загрозу репутацію поважного учасника Палати громад. Учасники вистави перенесли сценічні перипетії всьогодення, як і зауважував автор п'єси. Динамічний сюжет, чудова гра акторів створить прекрасний настрій, дасть можливість подумати над сенсом людського життя. Квитки можна замовити онлайн або у касах театру. У Дніпровському театрі драми та комедії відбудеться вистава «Love Code». Звичайне побачення молодої пари доведено до абсурду, коли стосунки, закладені самою природою, підміняють штучними правилами та обмеженнями. Також драміком підготував для вас виставу «Лісова пісня». Ця драма-феєрія про те, що б сказала людська душа, якби могла говорити. Фантастичне світло, глибоке музичне оформлення, оригінальний текст, неймовірно красиві костюми та акторська гра – що змушує тамувати подих. У Дніпровській філармонії на вас очікує симфонічний концерт поетичної та натхненної класичної музики.
Для дітей підготували музичну казку «Кіт у чоботях». На дітлахів та їх батьків очікують неймовірні та веселі пригоди всесвітньо відомого героя. Також у філармонії відбудеться «Tribute to Jaco Pastorius». На концерті ви матимете змогу насолодитися чудовим виконанням легендарних творів від зіркового гостя – Андрія Арнаутова. Він американський та український джазовий виконавець, музичний продюсер, композитор, віртуозний джазовий басист і бенд-лідер. Для шанувальників класики в театрі опери та балету відбудеться опера «Кармен». Образ, що вібрав у себе невимовну красу і суперечливість жіночої натури. Також для вас підготували концерти рок в опері. Відомі рок-хіти улюблених гуртів – «Океан Ельзи», «The Hard Kiss», «Led Zeppelin», «Beatles», «Pink Floyd», «Scorpions» та інших – виконають солісти опери, артисти хору та симфонічного оркестру, а також дитячий хор театру. Крім цього, музичні твори Вольфганга Амадея Моцарта, Карла Орфа, Антоніо Вівальді можна буде почути в новій музичній інтерпретації. Також у Дніпрі цими вихідними відбудеться стендап-концерт з нагоди відкриття творчого простору для коміків «Світло». Військовим вхід вільний. А що подобається вам? Про що ви хотіли почути у нашій програмі? Або з ким з наших митців побачити інтерв'ю? Пишіть у коментарях під цим відео на Ютуб та Фейсбук-сторінках телеканалу «Д1». На цьому програма «Лібрето» завершується. З вами був Олексій Доніченко. Підтримуйте Сили оборони України, розвивайте українську культуру. Побачимось на телеканалі «Д1». Слава Україні!